Російські загарбники готують техногенну катастрофу. Цього разу на хімзаводі «Кримський Титан» у тимчасово окупованому Армянську. Про це повідомляють у ГУР. Розвідники кажуть, через підрив греблі Каховського водосховища виробничі процеси на заводі порушені, тож окупанти розглядають повну його зупинку. Крім того, російська армія упродовж останніх кількох днів мінує цехи підприємства, а також заводську і прилеглу території, готуються до евакуації представників окупаційної адміністрації і місцевого населення. На території Кримського Титану міститься щонайменше 200 тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара накриє прилеглі райони усього за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини. Ескандер Берієв, член Меджлісу і голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру, приєднується до нашого ефіру. Вітання. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Ну, знаєте, я мушу поставити це запитання, хоча відповідь передбачаю, якою буде. Для чого вони готують цю провокацію? Ну, в першу чергу, я хочу сказати про те, що, ну, дійсно, то, що дає інформацію ГУР, можливо, їм більше відомо, то, що ми маємо інсайдерську інформацію, що стосується Титану, то тут якраз дві складові. Ну, перша складова, то, що стосується замінування там Титану, там інших хімічних заводів. Я хочу нагадати телеглядачам про те, що на півночі Криму там є в Красноперекопську содовий завод, Титан, це в Армянську, і також лакокрасочний завод є. Що стосується замінування, то ми попереджали і говорили раніше про те, що заміновані поля в Красноперекопському районі, тобто Армянському, в принципі, знаходиться в Красноперекопському районі. Це окрема адміністраційна одиниця, але це тільки таке містечко. Ну і що стосується самого Титану, то я поки що, ми не маємо повну інформацію про те, що сам завод замінований, але навколо заводу дійсно заміновано там. І в першу чергу, коли ми говоримо про технологічні процеси, то завод «Титан», він має відстойники, і в цих відстойниках накопичується пресна вода, і, звісно, цей процес проводиться. І от якраз таки ці відстойники, вони не є такі глибокими, і для наступу вони не є там якоюсь фортецею і не заважають наступу, тому по периметру цих відстойників вони дійсно замінували. Це підтверджується інформація, ми маємо таку інформацію. Ну і що стосується самого «Титану», наскільки ми знаємо, там дійсно продовжують вони працювати, але коли ми говоримо про пресну воду. І в 2018 році там дійсно була вже техногенна катастрофа, коли вибухнула і з'явилася така хмара, і вона була над Красноперекопським районом, над Армянським, і тільки через 3 доби вони почали евакуйовувати. І це було пов'язано з тим, що технологічно вони використовували не пресну воду, а використовували солену воду. Це одна із таких основних версій, яку надають наші експерти. Ну і що стосується от зараз. З одного боку, дійсно, вони можуть і побоюються, в тому числі, що не вистачить, оскільки в Північно-Кримському каналі вода спадає дуже швидко. Кожну годину на 3-5 сантиметрів, і зараз понад 1 метру вже знизилась вода. І оце говорить про те, що їм нема чим буде, скажімо, проводити технологічно такі процеси. А там дійсно 200 тонн аміаку. Крім того, ми маємо інформацію, що вони використовують, а це пов'язано там з азотом, аміаком, і це пов'язано з тим, що вони використовують в тому числі, скажімо, потужності цього заводу для Збройних сил Російської Федерації. Тому, з одного боку, вони, можливо, і побоються того, що можуть знову вибухнути, і дійсно вони не зможуть нічого зробити. І, як ви сказали, тут буде залежати, в якому напрямі буде ветер. Тобто ветер може принести там і на південь Криму, скажімо, ці хмари, це дуже велика катастрофа, а може і в бік Росії. А з іншого боку, коли ми про це говоримо, то ми бачимо, що росіяни дійсно, коли відходять, вони після себе, як русські говорять, після нас хоч потоп.
Тобто от вони такому принципу постійно придержуються, і тому ми бачимо, що вони зробили з ГЕС, з Каховської, що вони зробили в Запорізькій області, також підривали греблю. Вони, скажімо, що робили в Херсонській, в Харківській області, в Київській. Тому в Криму вони також будуть намагатися щось зробити так, щоб, скажімо, якщо ні їм, то нікому не має бути залежати. Чи правильно розумію, що досвід попередньої аварії, яка сталася 5 років тому, ви підозрюєте, що це сталося через неправильну експлуатацію, зокрема використання замість прісної солоної води, і це те, що може статися зараз через пересихання Північно-Кримського каналу? Так, і тому, оскільки вони підривали греблю ГЕС Каховської, це говорить про те, що це дуже важливий індикатор, що вони не планують залишатися в Криму надовго. Чому? Тому що от, коли ми постійно боролися з ними стосовно води, вони на різних майданчиках міжнародних говорили, що от Україна перекрила Північно-Кримський канал, вона викликає там гуманітарну катастрофу, немає чим що пити місцевому населенню. Ми постійно говорили про те, що вода з природних джерел в Криму її вистачає для мешканців Криму. Вода по Північно-Кримському каналу, вона необхідна для промисловості хімічної, вона необхідна для Збройних сил Російської Федерації, для воєнно-промислового комплексу Російської Федерації, а також вона необхідна для сільхозгосподарства на півночі Криму. І тому таким чином ми навіть зробили такий фільм «Крим зневоднення», це фільм такий розслідувач, і вони зі свого боку за всі ці 8 років намагалися там і використовувати хмари, у них не змогли це зробити. Вони намагалися змінювати русло річок в горах Криму. Вони качали ірраціонально, качали нераціонально воду зі скважин, тому що там були такий золотий запас води. Він був затампонований ще в радянські часи, щоб його як золотий запас, який не треба трогати. Ну і що стосується вже останнього, ми постійно попереджали, що вони не остановляться, не зупиняться, вони будуть намагатися зробити суходільний коридор і взяти під контроль ГЕС Каховську для того, щоб подати воду по Північно-Кримському каналу, що вони зробили в 2022 році. Зараз ми бачимо, що вони, ну, скажімо, навіть от то, що засіяли рісом 600 гектар, планували ще 3000 гектар засіяти, ну, у них от зараз виникають дуже великі такі проблеми, і це говорить про те, що вони дійсно не збираються залишатися в Криму, а будуть робити все, щоб знищити все в Криму і залишити руїн. В такому разі поговоримо про цивільних, про місцевих жителів Криму, кримських татар, зокрема. Яка інформація доноситься? Ну, почнімо, певно, з того, чи відчули на собі підрив ось цієї дамби Каховської ГЕС цивільні люди в Криму і в цілому, з чим зараз стикаються під окупацією кримці? Ну що стосується, ну, в першу чергу, коли ми говоримо про цивільних громадян, в першу чергу там про фермерів, наприклад, цих, хто займається рісом. Дійсно, вони стикнулися з тим, що немає зараз води і не вистачає води, і дійсно для них велика проблема. Тобто, от ці культури не можна вирощувати, і на протязі всіх цих 8 років ці культури не вирощували в північному Криму. Що стосується там цивільного населення взагалі в цілому, то ну от якщо ми візьмемо Північно-Кримський канал, як я сказав, більше ніж на метр уже знижився рівень води, і відповідно знизився і тиск в системі водопостачання. І в таких містах, як Джанкой, Феодосія, Керч, які напряму залежать від Північно-Кримського каналу, і такі маленькі населені пункти, там дійсно з'явилася велика проблема. Вони почали надавати воду за графіком і також почали знову там використовувати джерела, тобто скважини. А що стосується частково, це і було пов'язано з Сімферополем, але Сімферополі все налагоджено, зараз немає ніяких проблем.
В Євпаторії вона взагалі не залежить від Північно-Кримського каналу, але там також були проблеми з водою. Я хочу сказати, чому зараз поки що вони не відчувають цієї проблеми, тому що на протязі декількох місяців постійно є дощ. Тобто дуже багато опадів в Криму і накопичення дуже багато. Наповнились водосховища на 60-70, а то і на 100%. Вони починають і робити в тому числі і зброс води, тому в Салгірі, в Сімферополі зараз багато води. Но в майбутньому, в 2025 році, прогнозується велика засуха. І чому я повертаюсь к тому, що росіяни не планують залишатися, і от коли буде велика засуха, це дійсно буде велика проблема без Північно-Кримського каналу. І це по-перше, а по-друге, я хочу сказати про те, що для продовження ведення війни проти України їм дуже потрібна вода з Північно-Кримського каналу. А нащо? Поясніть, будь ласка, нащо? А справа в тому, що це ж пов'язано і з обслуговуванням військової техніки, раз. Це пов'язано і з роботою, скажімо, теплоелектростанції, які вони побудували, два. Це пов'язано з хімічною промисловістю, про яку ми говорили, і це дуже важливо, тому що це для них, в першу чергу, небезпечно. Три. І в тому числі це пов'язано і з рядом там логістичних питань, в яких дуже потрібна вода. Ми сьогодні говорили з очільником Мелітополя Іваном Федоровим. Він говорить, що в останні дні росіяни дуже сильно посилили репресії щодо українців. Як зараз із цим в Криму? Чи відчувають кремли якийсь посилений тиск у порівнянні з попереднім періодом? В Криму продовжуються переслідування, і вони активно почалися. Вони були постійними, скажімо так. Ну, спочатку повномасштабної агресії проти України вони почали ужесточати. Тобто вони зробили нові інструменти. Наприклад, батальйон імені Нумана Чельбіджіхана вони визнали терористичну організацію і почали переслідуватися за цією справою. Вони відкрито почали говорити про те, що ячейки Хізбут-Тахрир, вони напряму керуються Службою безпеки України. Раніше вони про це не говорили. І це підтверджує, що вони Хізбут-Тахрир використовують для того, щоб переслідувати корінний народ. Далі, останнім часом, наприклад, позавчора був викрадений активіст національного руху Мінсітов Ільдар. Його потім знайшли його викрали оперативники слідчого комітету, і він зараз на 15 суток вони його помістили в спецприємник, але ми знаємо, що по відношенню ньому вони робили катування. В тому числі за останній місяць було багато обшуків, було багато нових арештів. І арешти були наприклад, 35-річного чоловіка арештували за те, що він надавав інформацію на чат-бот Служби безпеки України, як рухаються техніка Збройних сил Російської Федерації. В тому числі вони заарештовують за те, що люди проти війни або там з критикою пишуть про військовослужбовців Другої світової війни та російської армії, коли вони намагаються порівнювати, але вони дуже активно порівнюють там, скажімо, армію Радянського Союзу і Російської Федерації. Ну і також вони після цих вибухів, які були на залізниці, там під Бахчисарайському районі, а також в Сімферопольському районі, вони масово проводили такі обшуки. Тобто ми бачимо, що вони продовжують такі репресії для того, щоб, ну, скажімо, наші співвітчизники не надавали хоч якусь інформацію до, скажімо, компетентних органів України. Дякуємо вам дуже за інформацію. Ескендер Барієв, член Меджлісу, голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру.